Зазвичай соціум їх цурається або взагалі не помічає їхнього існування. Та все ж світ не без добрих людей. Уже 7-й рік поспіль у Хмельницькому функціонує центр реабілітації для людей з розумовою відсталістю. Саме тут їм надають допомогу, якою їх обділило суспільство. На протязі 7 років ми вже відкрили і трудову майстерню, і діти займаються бісероплетінням, і в'язанням, вишиванням. Не всі. Є дуже важка категорія дітей з важкою розумовою відсталістю. Вони можуть просто перебувати, але батьки мають можливість вже влаштуватися на роботу. Перестали так часто розрушуватися сім'ї, тому що коли мати була закрита, замучена, мати має можливість зараз вийти на роботу, тому зберігаються сім'ї, батьки якось по-іншому ставляться до своєї другої половинки. Надають у центрі психологічну допомогу як підопічним, так і їхнім батькам. А ще проводять трудову адаптацію. Це бісероплетіння, аплікації, в'язання, квілінг, свічковиливання, а також вишивання. Кожен напрям по-своєму є цікавий для наших підопічних. По вишиванню ми вишиваємо на релігійну тематику. У нас вишивання йде ікон. Скоро вже буде в нас практично повний іконостас. Ось, тобто всі ті ікони, які входять в нього. Під пильним наглядом інструкторів відбувається кожне заняття. Напрямки роботи підопічні обирають самотужки. Вони за своїм виявом, за своїм бажанням, вони приходять в майстерню до того чи іншого інструктора. І знаючи вже, які напрямки роботи веде фахівець, вони сідають і ми їм пропонуємо, звичайно, або продовжуємо роботу, або розпочинаємо ту роботу. Тобто це йде з понеділка до п'ятниці, ось в такому режимі робочому. Та не лише трудовою адаптацією допомагають в родинному затишку. Тих підопічних, котрі мають легку форму розумової відсталості, працівники центру допомагають влаштувати на роботу, попри супротив суспільства приймати таких людей. Таких не з великою заохотою беруть, але декілька осіб ми вже влаштували на роботу. Бакалія взяла, вони працюють або двірниками, або щось розгружають. Ну, не всі. Хто миє посуд? Декілька чоловік взяли ми в місті, завдячуємо депутатам, що вони все ж таки сприяють, що ці діти вже після нашої реабілітації мали можливість декілька дітей влаштуватися на роботу. Але найголовніше, підопічним центру допомагають створити сім'ю. Адже попри відхилення у розумовому розвитку, вони залишаються людьми, котрі хочуть і можуть кохати та здатні започаткувати власну родину. Ми не можемо заборонити, і це не потрібно робити, тому що людина є соціальне створіння, і вона повинна мати близьку людину. І для того, щоб ця сім'я створювалася, потрібна психологічна консультація, хто з ким, як співпаде. І з одної сторони, і з другої сторони створилася сім'я. Сказали А, кажемо Б, з'являються діти. Тому тут треба консультація і генетична, і консультація психіатра, психолога, генетика. Дарина Денисенко, Віктор Кривий для Подільської панорами.